Батюк. Ліворуч немає пропозиції. Ну ось бачимо, що все ж таки темп матч не такий високий, як би того хотілося. Але КМДА Юнайтед ще знайдеться Батюк! Це голасо від Дениса Саботюка. Ось так прокинулось ми всі одразу. Денис Саботюк просто красень. Вам показує Саботюк ударом в нижній кут. Поцілив і Віталій Сидоренко був просто. І вже вкотре не точна передача. Нестеренко. Зараз знайшли шпарину в обороні суперника, гравці команди Pride Motors. І Сергій Нестеренко таким чином оформив дубль. Оформив дубль Сергій Нестеренко, ніким не прикритий. Прогавили зараз захисники Києводоканалу вже вдруге цього футболіста у звітному поєдинку. Шулипа пробиває і так і забиває Шулипа. Це перший гол цього поєдинку в організації. Його Владислав Шулипа. Власне, на наступний удар вийшов Шулипа, але не поразив Олександр Дерканов. Далі зараз Шулипа. Саме він вийшов у звітній зустрічі.